У нас морозний день сьогодні. Всім добрий день. Рипить сніжок, вийшло сонце. Обожнюю такі зимові дні. Взагалі я зиму дуже люблю. Але коли така ще погода, то мене вона надихає. На нові справи якісь. Так, ну що, щось мене неактивно зустрічаєте сьогодні. Чекаю клієнтів. До речі, моїх постійних клієнтів, які в мене вже брали і яйця, і молоднячок, і індичат. Їдуть до мене по сім'ю індокачок. Привіт! Що? Що сваритесь, малюки? Індокачок я вже прикрила, щоб не втрачати час, коли вони приїдуть. Зараз я вам покажу. Так, що там робиться? О, дивіться, так бігла курка, що ж у відро попала. Що ви там робите, зайки? Зараз занесемо водичку сюди. Що, підмерзло у вас, да? Підмерзло. Тихо. Тихо, тихо. Що тут у вас відбувається таке? Яйця ось зариті. Дивіться, теплі ще, гарячі навіть. Зарили в соломку, а тут ніхто не знісся поки що. Так, курочка в полоні. Давай, виходь. Так, ось яйце є ще. Ось яйце є. Це маленька курочка, якась молоденька знеслася. Яйце по розміру, як у цесарки. Оце молоденька, до речі, сидить, несеться. О, нема тут поки що. Так, зайки. Покажу вам зразу качок, яких я відібрала. Я сама не люблю, коли починають знімати відео, говорять про одне і показують його в самому кінці, наче щоб зацікавити людей. Я зразу вам покажу. О, дивіться, качка сидить. Вже місце собі вмощує. Дивіться, доросла, бачите, маска яка? І вон ще одна. Вже мостяться, щоб нестись, напевне. Ось сюди я прикрила сім'ю індокачечок. Клієнти хочуть біло-чорних. Я їм вибрала ось такого селезня дуже гарного. Таку качечку, як він по окрасу, бачите, з чорною головою. І одну качечку з білою головою. Отаку молоденьку сім'ю. Дивіться, яка гарна. Ой, тихо, тихо, тихо. Зараз поїдете. Вже клієнти в дорозі, їдуть десь. Швиденько прийдемо, заберемо і відпустимо людей. Ось. Ну і, в принципі, в мене ще залишиться, можливо, білий селезень якийсь на продаж. Якщо комусь потрібно, до речі, ось 1, 2, 3, оце все молоді білі селихи, бачите? Ото дорослий білий пішов вперед туди. Що, мої зайки, що? Голодні? Голодаєте? Мої зайки. Давайте подивимось, чи було яйце сьогодні. Вчора вечором забрала звідси одне яйце, качка знеслась після обіду. Ось отакі, бачите, переселила я качок біло-чорних сюди. Всіх. Із молоденьких залишилося 1, 2, 3, 4, 5. Дві минулорічні біло-чорних качечки, одна біло-коричнева і одна коричнева з білим. І ще залишився один біло-чорний селезень. Он там він стоїть з білою головою. Так, а що це там таке? А, це індик уже хотів індичку покривати, дивіться. На якусь уже заліз і він навіть, дивіться, що робить, танцює. Це так індик демонструє своїм танцем бажання спарюватися. Дивіться, дивіться, що робить. А, може він вже й покрив індичку, а тут чую такий характерний звук.
з його клоаки. Не знаю, я не встигла, я не побачила. Ось отакий селезень ще залишився. Ось отакий, бачите, з білою головою. Я вирішила його в цьому році собі залишити на плем'я, а з чорною головою продати. Тому що в мене один із чорною головою є, із тих дорослих. Де він там той бандит? Минулорічний. А ось він. Ось. Бачите, ось отакий селезень, це минулорічний дядько, то я його й залишу. Так що чекаємо клієнтів. Давайте зайдемо до кохінхінів, глянемо, чи нема там яєць. Водичку поставили вам, зайки? А, там тільки какашки, а не яйця. Дивіться, понакладали. Ти дивись на них. А ну давайте тоді до дорослих зайдемо. А то вони живуть тут, а несуться в іншому вольєрі і в іншому гнізді. Зараз пройдемося, подивимося, чи там є що. Нема. Вчора було 4 штуки, сьогодні нема. Ну, значить, через день несуться і не всі ще поки що несуться. Да, зайки мої? Все, хочете картоплю? Зараз буду роздавати картоплю. Що, індик, ти покрив, чи це мені так здалося? Хотілося б помітити, чи індик покриває вже індичок так, як треба, чи він тільки дивиться. Так, давайте гранулки трішки дамо. У мене вчора залишилось. Нате вам. Нате гранулу. Ой, ви любите гранулу. Дивіться ось. Нате. Їжте, нате. Ой, упала. Все. А ми зараз... Тікайте. Тікайте. З вами натремо бурячка. То картоплі сьогодні маленько. Тільки були лушпинки сьогодні. Вчора не зварили багато. Але зараз натремо ще бурячка. Ось тут в мене бурячок. Ось такий, бачите? Там ще є, бачите, маленькі бурячечки. Хочу вибрати, може, якийсь вже почав псуватися, щоб в першу чергу його стерти. Бурячка даю небагато, пару раз на тиждень буквально, і даю, ну, може, штук таких невеличких 10 в сирому вигляді. Коли було багато буряків, то я їх відварювала. Краще відварювати все-таки для птиці. А коли даю трішки, небагато, то я не відварюю бурячок. Зразу отак тру і все. Дивіться, як гарно зберігся, бачите? Маленькі оці, що сохнуть, в першу чергу стру. На таку кількість птиці це зовсім небагато. Так, візьмемо зразу. У нас мороз. Насиплю зразу трішки кормових дріжджів, дивіться. Я небагато трішки сиплю для смаку. І трішки рибного борошна. Ось пахне так, взагалі чудово. Я купую якісне борошно рибне, не дешеве. Даю його не дуже багато періодами, особливо в холодну пору року.
І ось, я вам вже показувала, риб'ячий жир. Я придбала нещодавно, літр коштує десь 100 гривень. Ось, і в зимовий час, отак, коли мороз, трішки поливаю для пернатих. От роблю таку мішаночку. Також додаю кормової ракушечки, отака в нас, прямо сюди в мішанку. Іноді в мішанку, іноді просто даю, сиплю, як в мене виходить. Все, потрібно почистити корморізку. Дуже мені подобається, до речі, терти буряк. Дуже гарно чистить корморізку. Коли картоплю треш, то воно дуже забивається, а от буряк чистить. Так, і давайте ще висівочки сипнемо. Так. О, вже чуєте? Співають. Вже почули, що я роблю їм смакоту, і вони вже співають. Сьогодні в нас картоплі менше. Ось. Взагалі можна давати картоплю щодня в зимовий період. У весняний, можливо, варто давати менше картоплі, більше овса давати, щоб кури не зажирівали, і птиця вся інша. Але коли морози, то треба годувати птицю гарно. Я маю на увазі в тих господарствах, де птиця ходить круглий день по вулиці і закривається тільки на ніч. А в тих господарствах, де, звичайно, що зимою кури живуть або в теплицях, або в якихось таких приміщеннях, де тепло, то, звичайно, там потрібно балансувати корм, щоб птиця не зажиріла. Це дуже важливо. Тому що багато є спорів на тему, як годувати птицю, щоб не зажиріла. Одні пишуть, що кукурудзу не можна давати, картоплю ні в якому разі, бо птиця зажиріє. Перше, на що потрібно звернути увагу, це на те, в яких умовах утримуються кури, я так вважаю. Ось. І яка це порода курей, яка це взагалі птиця. Тому що, наприклад, несушки, яєчні породи, вони взагалі, я не чула, щоб зажирівали. Якщо якісь м'ясо-яєчні породи або м'ясні, звичайно, що вони можуть зажиріти. Тому тут треба дивитися вже на те, яка саме птиця на господарстві, і вже виходити від того, вже який складати їй раціон. В зимовий період потрібно годувати птицю більш калорійно, щоб в неї була можливість зігрівати свій організм, якщо птиця, отак як у мене, ходить по вулиці, бачите? І вона вам віддячить гарненькими, смачненькими яйцями. Так, оцю курочку, до речі, це курочка з посилки, занесемо її назад в теплицю, то вона... Тихо, тихо, не дергайся. Занесемо її сюди, до її сестрички, до біленької курочки. Іди до своєї подружки, там вона краще їсть. Її не ображали. О, а біленька зробила собі тріпало. Ой, як тут тепло. В теплиці взагалі супер. Напевне, плюс 10. Так, кш-кш-кш. Виходьте. Давай. Так, кохінхі нам зразу занесемо, давайте. Несу небагато. Стільки, скільки вони з'їдають за раз. Взагалі, я так дивлюся по тваринах. Тварини також не люблять одноманітну їжу. Вони так само, як і люди, хочуть різноманітності. Ідіть їжте. От, наприклад, якщо даєш постійно картоплю, вони носом крутять. Хочуть зерна більше або якогось іншого овоща. Якщо даєш тільки зерно, перестаєш дати картоплю. Вони так за нею вже сумують, що потім, як бачать картоплю, то з'їдають все підряд. Тому потрібно чередувати, я вважаю. Так. Зараз ще качкам занесемо. Нате. Їжте, дивіться. Опа. Так, давайте качки наберемо сюди, у відро. Думали протоплювати, але морози не сильні, то передумали. Вирішили, що
Поки що протоплювати не будемо. Як, можливо, ще в лютому будуть великі морози, то вже тоді запалимо. А не будуть, то що, на ножку тобі настала? То й не будемо вже топити. Птиця на ніч ми закриваємо сарай. Вона собі вночі тепло їй, плюсова температура. Їх багато, вони надихають. Тому з цим все нормально. Так. Даю моїм хорошим. Нате. От так. Все, несемо індокачкам. Все. Зранку вже нагодували. І зараз даю ще овочі. Нате, їжте. Так, давайте оцим, до речі, качкам, що я переселила. Поставимо ще одну отаку маньорку, щоб їм вистачало. Так. Нате, даю моїм зайкам. Нате. От так, їжте. Ось така сімейка рябеньких качок. Потім ще добавлю того рябого селезня. Ну, а ці вже будуть окремо чисто білі в окремому вольєрі. Перед весною я завжди їх розділяю по кольору. Не знаю, в цьому році думала, може не розділяти. Поки що вирішила розділити, а там далі будемо бачити, як воно буде. Нате. Та-та-та-та-та, їжте. Ось отак, бачите? Так що чекаємо клієнтів і пропонуємо їм сім'ю качечок. Все, їжте, все. Півники тут два зараз живуть. Оцей і той інший. Скоро підуть на бульйончик, напевно. Корисний для здоров'я. Так, що, віддати вам те, що є? Давайте ще занесемо у вольєр туди, де індичата зазвичай їдять. А то я так помітила, що деякі люблять разом зі всіма їсти, деякі взагалі не люблять зі всіма їсти. Ось дивіться, де індичата тусуються. Нате. Клю-клю-клю-клю, нате, дивіться, скільки я вам принесла. Отак. О, бачите, окремо. Хоча там же ж також можна було поїсти. Ні. Вони хочуть, щоб їм підслуговували окремо. Так, а що це там курка кричить? Може вже знеслася? Потрібно сьогодні морозець невеличкий. Забрати яйце. А, ні. А чого ти не знеслася? І кричиш. Угу, кричить. Кш-кш-кш-кш. Виходьте. Виходьте, зайки. Кш, бігом. Давайте ще кохінхіном занесемо з цієї сторони вулиці. І цим курочкам, щоб в теплиці. Що ви там, зробили собі порхало? Чи тріпало? О, тут добре. Нате вам свіженького. І кохінхіном. Петрушкам. А то той півень там сидить з того боку. І якось він не дуже любить цих півників. Нате, їжте. О, дивіться. Ось отакі зайки. Все, буду йти чекати людей, а з вами буду прощатися. Полюбуйтеся ще раз, яке в нас сьогодні гарне побистя, подвір'ячко. Сніг, дивіться, скільки тут, треба його якось в один бік стрясти, щоб не розірвав сітку. Ой, ще молоденькі курочки, он дорослий півник вийшов, дивіться. Йде. Бандит.
Все, друзі, всім пока-пока.